Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться далі у випуску. Перший раз у перший клас. Цьогоріч на Дніпропетровщині шкільний поріг вперше переступили майже 35 тисяч першачків. Менше хліба, більше фруктів. Відсьогодні українські школярі харчуватимуться по-новому. Перший капремонт за 30 років. На Дніпропетровщині проводять до ладу центральну магістраль Знаменівки Новомосковського району. Сморід, купи непотребу та пацюки. Вулицю Халтуріна в АНД районі Дніпра мешканці перетворили на справжнє сміттєзвалище. І тепер про це та інше більш детально. Святкові букети, квапливі кроки у новенькому взутті на перший урок та сонні обличчя. Це ранок 1 вересня. Як розпочався новий навчальний рік для дніпровських школярів та їхніх батьків, бачила наша Лада Донець. Вже багато років поспіль незмінний атрибут 1 вересня – квіти. З ними на вулицях Дніпра ледь не кожен другий перехожий. Продавці букетів кажуть, бум був напередодні ввечері. Але сьогодні зрання теж чимало охочих відхопити найкращий букет. Букети хто як бере, хто по одному, хто букетами бере. Ну, приходять з сім'ями, звісно, бувають батьки, бувають дітки самі. Ціни на першовересневі квіти захмарні. Троянди по 60 гривень за штуку, букети від 300. Проте це не зупиняє ані батьків школярів, ані самих учнів, які хочуть порадувати улюблених вчителів. Четвертокласник Гліб разом із мамою обирав живий подарунок для класної керівниці. Цю корзиночку ми взяли за 350 гривень. Ну, дорогі. А кому будете, класні керівниці? Класна керівниця, так. Вже. Настрій добрий. Я дуже радий, що я їду в школу. Даніела Чеботарьова хоче ощасливити свою тренерку у спортивній школі. Я дуже хвилювалася і перейшла у новий клас. І дуже сподіваюся, що все буде добре цього року. А у п'ятикласника Данила Федуненка – незвичний презент. Святковий букет власноруч зробила його мама. З кольорових олівців створила яскравий горщик. В школу йти хочеться. Ну, якщо канікули мало, то ні. Хочуть до школи і першачки. Тато Єлизавети каже, 1 вересня святкують усією сім'єю. Хвилюються теж разом. Приїхали, звісно, нарядні, як хто може. От, і там ще у нас маленький, теж з нами. От, ну, от як-то волнительно, волнительно все одно, то есть перший раз. Як настрій? Подобається школа? А ще 1 вересня традиційно не обходиться у місті без заторів. Сьогодні 1 вересня, а чи збільшились замовлення? Ну, замовлень завжди багато. А от сьогодні саме, ну, не було такого буму, можливо, якогось? Кожне утро такий бум. І якщо для служби таксі 1 вересня – звичайні робочі будні, то для 35 тисяч родин першачків Дніпропетровщини цей день, безперечно, став святом. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». А у Дніпрі 1 вересня за парти сіли більш як 100 тисяч учнів. 10 тисяч з них вперше переступили поріг шкіл. В місті діє зелений курс щодо ковіду. Навчальні заклади повністю забезпечені засобами захисту. А понад половина вчителів імунізовані. Тож 1 вересня в школах міста пройшло офлайн. На святковій лінійці у другій школі побував наш Олександр Тущенко. Хочу я в школу. А чому не хочеш? Чому? Не вмію писати. Так тебе навчать. Ось так деякі діти реагують на 1 вересня. А шестирічна Аня не може дочекатися, коли вже сяде за парту. Зі своїми однокласниками дівчинка вже познайомилася, коли вони разом з учителькою кілька тижнів готували виступ на лінійку. Нині свято, як ніколи, наш садочок пощавай. Здравствуй, здравствуй, друга школа, ширше двері відкривай. 1 вересня – свято для всієї Аніної родини, тому на першій лінії разом з нею мама, тато і бабуся, кажуть, для навчання вдома вже облаштували кімнату. Дідусь парту купив, папа наряд обезпечив.
бабушка туфли и так далее, мама портфель и лампу настольную специальную, чтобы, ну, чтобы ребенка правильная осанка. Аня виступає перед першачками, одинадцятикласниками та їхніми батьками. Решта учнів вже в кабінетах. Такі карантинні правила. Вже третій рік поспільна лінійка в дніпровських школах лише учні перших та одинадцятих класів. Крім того, до нового навчального року встигли провакцинувати половину персоналу освітніх закладів міста. Ми знаємо, що зараз у нас зелена зона у місті Дніпрі, тому ми навчаємося в режимі офлайн. Знову ж таки, якщо буде червона, наприклад, чи жовто-гаряча жовта, то там уже або рішення педради, або змішане навчання. Ну, а якщо червона, то взагалі розуміємо, що це дистанційне навчання. Проте учнів онлайн-навчання не лякає. Одинадцятикласник Андрій каже, завжди носить із собою маску та рукавички. Треба буде вакцинуватися, а дистанційна освіта навіть краще, говорить хлопець. Так складається психологічно, що можна більше сконцентруватися на уроці, немає якихось дисциплінарних моментів, знаєте. І чисто виконуєш завдання, дивишся всі уроки і так більше встигаєш. Поки в Дніпрі діє зелена зона, першокласники наповну можуть насолодитися спілкуванням з однолітками та вчителькою. Вони знайомляться та вчаться спілкуватися один з одним. Правило дай 5. А ну давайте, що цей пальчик означає? Дай 5. А оцей пальчик що означає? Уважно дивлюся. Цей пальчик. А вже завтра першачки почнуть опановувати письмо та читання. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Менше хліба, більше фруктів. Українські школярі харчуватимуться по-новому. Так вирішив Кабмін ще на початку року. А запрацювали норми з 1 вересня. Від сьогодні учні менше їстимуть картоплі, солі, цукру, борошняного та майже не питимуть соків. До того ж, хлопчикам та дівчаткам у шкільних їдальнях зовсім не даватимуть кондитерських виробів та консервів. Ні м'ясних, ні рибних, ні овочевих. Натомість дітей більше годуватимуть бобовими, крупами, овочами та фруктами. А ще молоком і кисломолочними продуктами. Сморід, купи непотребу та пацюки. У Дніпрі вулицю Халтуріна в АНД районі мешканці перетворили на справжнє сміттєзвалище. Відходів так багато, що в контейнери не вміщуються, тож їх складують поряд з баками. Хто винен та що робити, з'ясовувала наша Марія Трибушенко. Пані Олена мешкає у цьому районі понад чверть століття і вже 8 років з вікон будинку спостерігає за стихійним сміттєзвалищем. Жінка розповідає, винні мешканці сусідніх вулиць та підприємства, які постійно звозять сюди непотріб. Викидають все – побутові відходи, будівельні матеріали та навіть старі меблі. У мене в неділю 5-копеечний кульочок мусора. Все. Я його в бак положила, і остальне у мене компостна яма. А тут же вивозять машинами. Машинами, як вечір, приїжджають машини, вигружають самосвали з легкових мішків. Проте сморід та гидка картина навпроти будинку не єдина проблема, обурюються місцеві. Зі сміттєзвалища у двір біжать пацюки, а нещодавно тут сталася пожежа. Горіла. Це вже 6-й або 5-й раз сьогодні за цей рік пожар. У нас. А у нас двори, рядом дома. Цим ми дихаємо. А раньше у нас здесь был шикарный район. Я не знаю, я вот здесь на углу живу. Я не понимаю, за что я плачу 31 гривну. Не понимаю, мне дышать нечем. Комунальники кажуть, сміття з баків вивозять щодня, за графіком. Натомість вивезення будівельних матеріалів – не їхня справа. Бо такого рядка немає в тарифі на послугу. Баки пустые, он вывозится по графіку. То, что касаемо негабарита, 70% составляет строительный мусор, который мы не вывозим. Мы не должны его вывозить. Плюс отходы производства ближайших предприятий, которые здесь расположены. Договоров у них на вывоз нету, но тем не менее эту свалку мы с периодичностью раз в 2 недели вывозим. Баками користуються, а ось сплачувати за послугу не поспішають, кажуть у міськраді. З понад 170 мешканців, які проживають поряд з майданчиком, куди викидають сміття, договори на вивіз побутових відходів мають лише 3 людей. На сьогоднішній день по зазначеним вулицям укладено по вулиці Халтуріна 1 договір на вивезення, по вулиці Васнєцова 1 договір на вивезення відходів, по вулиці Портова 1 договір укладено, по вулиці
Осетинський жодного укладеного договору. Загальна сума за спожиті послуги за поточний період 2021 року становить понад 56 тисяч гривень. У міськраді Дніпра кажуть, у статті 152 адмінкодексу йдеться, якщо людина викидає сміття до контейнерів, а угоди на послугу не уклада, на неї чекає штраф від 850 до 1200 гривень. Тому просять повідомляти про несумлінних споживачів на гарячу лінію за номером 056-732-1212. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Реконструюють мережі теплопостачання і замінюють обладнання у котельнях. Дніпро готують до нового опалювального сезону. Нині ж на житловому масиві «Червоний камінь» комунальники ремонтують гілку опалення від вулиці Коробова до вулиці Кондратюка. Вона забезпечує теплом 4 багатоповерхівки та дитячий садок. І торік завдала багато клопоту майстрам теплоенерго. Відтак 225 метрів мережі замінять. Після завершення робіт комунальники відновлять асфальт та укладуть новий газон. Данный трубопровод не выдержал гидравлические испытания после отопительного сезона. Было принято решение внести его в капитальный ремонт и выполнять замену его. По итогу отопительного сезона 2020 года на этом трубопроводе был ряд аварийных ситуаций. Были устранены. Хотелось бы, конечно, чтобы этой зимой было, стало теплее. Но надеемся, что эти работы они приведут к тому, что станет теплее. Перший капремонт за 30 років. На Дніпропетровщині приводять до ладу центральну магістраль Знаменівки Новомосковського району. Вона – частина дороги місцевого значення. Вулиця Українська давно потребувала ремонту, кажуть місцеві. Асфальту на ній майже не було, лише ями по коліно. Їх латали власними силами. Втім, водії все одно губили колеса і вбивали підвіски автівок. Зараз роботи на автошляху на завершальному етапі. Дорожники вже уклали вирівнюючий шар асфальту. Нині влаштовують верхній. Ділянку оновлюють за програмою «Велике будівництво». І вона не робилася, мов, 28 років. Ця дорога не була ні разу. Своїми силами, коли ще до об'єднання громади, то ми хоч трошечки, як кажуть, свої ямки трошки закладали чим-небудь. А от такого капітального БАМу ми просто не вірили. Ну, коли зайшла техніка, повірили. Виповнено вже нижній слой повністю. Завтра ми плануємо закінчувати вже верхній слой. Остануться тільки примикання. Розмітка, дорожні знаки. На цей ремонт місцеві чекали багато років. Дорога була в жахливому стані. На даний час вони задоволені її якістю. До ладу буде приведено понад 7 кілометрів автошляху. Податкова амністія. В Україні від сьогодні можна легалізувати тіньові прибутки. Зробити це можна протягом року до 1 вересня 2022-го. І таким чином уникнути покарання. Про це заявили у Міністерстві фінансів. В іншому випадку – покласти готівку у банк чи придбати нерухомість без підтвердження того, що це легальний дохід, буде складно. При декларуванні потрібно заплатити 5% податку. Але не треба пояснювати, звідки активи. Декларуванню підлягають майно, гроші понад 400 тисяч гривень, великі квартири та будинки, земля і дорогі автівки. На покупки за гроші з невідомих джерел доходу планують запровадити новий податок – 18%. Різке зростання. За минулу добу в Україні виявили понад 2 тисячі інфікованих COVID-19. Ушпиталили майже 900 людей. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я станом на ранок середи, 1 вересня. Натомість днем раніше, кажуть у відомстві, діагностували трохи більше, ніж 1300 нових випадків зараження. Таким чином, за добу приріст склав понад 700 захворілих. В антилідерах Харківська, Донецька, Чернівецька, Львівська, Херсонська, Луганська та Дніпропетровська області. Зараз в Україні діє адаптивний карантин, і всі регіони перебувають у зеленій карантинній зоні. Щоб убезпечити українців від недуга та її важкого перебігу, в країні триває вакцинальна кампанія. Зараз щеплення від коронавірусу отримали понад 9 мільйонів людей.
Ситуація з поширенням ковід в Україні погіршуватиметься і надалі. Це прогнозують у Національній академії наук. Експерти кажуть, зростання нових випадків коронавірусної хвороби відбуватиметься вже на початку вересня. У перший тиждень очікують в середньому до 1700 випадків, у другий – до 2300. Наразі темпи поширення корони подібні до аналогічного періоду 2020 року. Зростання становить майже 22% на тиждень. Середня кількість нових випадків збільшилася до майже 1500 захворілих щодоби. Середня кількість летальних випадків – 41. Інтервал між щепленнями треба збільшити, бо це збільшує ефективність вакцин. Про це заявили члени Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Згідно наукових даних, щодо результативності вакцини проти дельта-варіанту, ефективність щеплення зростає з використанням схеми імунізації, яка передбачає збільшений інтервал між введенням двох доз препарату. Через те, що в Україні ще немає високих показників охоплення вакцинацією пріоритетних груп, експерти рекомендують максимально збільшити термін між щепленнями. Зокрема, для препаратів CoronaVac, Comirnaty, Moderna – це 28 днів, для AstraZeneca – 12 тижнів, тобто 84 дні. Італія змінила правила в'їзду для українців. Віднині до країни пускатимуть тільки з сертифікатами ковід-вакцинації. До того ж, щеплення мають бути вакцинами, що визнані в ЄС. Це Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Janssen. Дані про імунізацію також необхідно внести в італійську онлайн-форму. Без ковід-сертифікату доведеться пройти 5-денну самоізоляцію. Проте уникнути карантину можна, якщо є негативний ПЛР-тест, якому не більше, ніж 3 доби. Тим часом без тесту і вакцинації можна їхати у Албанію, Естонію та Іспанію. Загалом ПЛР-тест або повну вакцинацію вимагають 30 європейських країн. У МЗС радять перед мандрівкою перевіряти актуальний режим в'їзду та транзиту на онлайн-мапі на сайті відомства. Тисячі маленьких містян відпочили у таборі «Діти Дніпра» цього літа. Тепер черга працівників муніципальних установ за проєктом «Гордість Дніпра». Для дорослих відпочивальників розважальна програма буде не гірша за юнацьку. Як розпочалась перша зміна, розпитувала Анастасія Вільхова. Учні пішли до школи, але табір «Діти Дніпра» не стоїть порожнім. Замість дітей заїхала «Гордість Дніпра». На першу зміну отримали путівки майже 200 працівників комунальних закладів. Це медики, викладачі та соціальні працівники. Відпочиватимуть 6 днів і не нудьгуватимуть. Відпочивальники співатимуть, танцюватимуть та займатимуться йогою. Другий день відпочинку у таборі почалися зі скандинавської ходи. Вона дуже популярна в останні роки та ефективна. Поєднує в собі вправи з тренування м'язів плечей, рук, тулуба і ніг. Надія Кир'яновна в таборі «Гордість Дніпра» вперше. Каже, дуже хвилювалася перед поїздкою. Але вже перший день у таборі розвіяв її побоювання. Єсть! Ура! Нам скучати нікуди. Ми і плавання тут проходимо, і зарядки тут у нас, і кіно, і танці. Взагалі, ну я не знаю, ми проводимо тут час дуже весело. Ну, звісно, я б ще сюди хотіла попасти. Програма просто замечательна. У нас тут організовано все. Питання достойне, скажімо так. І времяпровождення теж достойне. Проєкт «Гордість Дніпра» працює вже четвертий рік. Цієї осені працівники муніципальних підприємств відпочивають не лише у Придніпровську. Ще в нас є три локації, з них одна в санаторії курорт Орлівщина. Туди також ми відправляємо «Гордість Дніпра». Дві локації на Азовському узбережжі. Працівники комунальних установ відпочиватимуть на базі дитячого табору весь оксамитовий сезон. Зміни для дорослих триватимуть до кінця жовтня. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Відкриття нових стадіонів та зон відпочинку, концерти і спортивні заходи, битви діджеїв, світлові шоу, а ще виступ зірки української естради та феєрверк. Влада готує для кам'янчан феєричне святкування Дня міста. У вересні відзначатимуть 271-ю річницю Кам'янського. Більше у сюжеті. До Дня міста для кам'янчан приготували багато презентів та сюрпризів. Зокрема, відкриють реконструйований парк на Лівобережжі та два нових мультифункціональних стадіони на проспекті Перемоги і Черемушках та зону відпочинку на соцмісті. Відремонтували до свята і медзаклади.
це відкриття після ремонту відділення в педіатричному корпусі 9-ї міської лікарні, відкриття після капітального ремонту поліклінічного відділення дитячого в ЦПМСД номер 3 та відкриття построєної вперше в Романково амбулаторії сімейної медицини. А на вулиці Грушевського просто посеред двору вже відкрили сучасне мініфутбольне поле. На ньому одразу зіграли аматорські збірні команди з навколишніх дворів. Є на спортмайданчику також професійні тенісні столи і тренажери. За останні роки ми побудували спортивні комплекси на лівому березі, це «Надія» спорткомплекс, в Карнаухівській, декілька отаких от малих стадіонів. На даний час ми будуємо сучасний спорткомплекс біля 18-ї школи, поряд з цим майданчиком. На проспекті Перемоги на 10-му мікрорайоні лівого берега, на проспекту Конституції будуємо льодову арену. Це великий поштовх для розвитку в цілому дворового футболу, тому що наші діти, вони всі виходять із дворів. І така можливість і проведення такого турніру може і через якийсь час появляться наші зірки Кам'янського футболу. Юні футболісти оцінили подарунок. Кажуть, на такому покритті грати – одне задоволення. Дуже класне, таке аж м'ягеньке, удобне. Воно краще, ніж старе, просто, ну, хоча б газон є. А старе у нас була просто пилюка і ворота, а тут вже можна аж собирать такие турниры и играть вместе. Мне нравится покрытие и очень даже хорошие ворота. Тут нету кочек и мяч не постоянно не прыгает и все хорошо очень. Окрім відкриття стадіонів та парків, до дня народження Кам'янського готують також ретро-круїз на велосипедах, гастротурнір і парк живих фігур. Розважатиме містян та гостей міста й Діма Монатік. Концерт співака буде 17 вересня о 20-й на Майдані Петра Калнишевського. Кам'янчани відзначатимуть День міста 3 дні – з 17 по 19 вересня. А фіналом святкувань стануть салют та дискотека. Анастасія Васильєва, Ірада Акімова, Роман Харченко, Максим Олещенко. Open News. Телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Ще одне золото на Паралімпіаді 2020. Його завоювала легкоатлетка з Дніпропетровщини. Анастасія Москаленко стала чемпіонкою у штовханні ядра. 21-річна спортсменка жбурнула його на 7 метрів 61 сантиметр, встановивши світовий рекорд. У 8-й день змагань українські паралімпійці здобули у Токіо 8 нагород. Загалом на рахунку наших спортсменів зараз 75 медалей. 17 золотих, 35 срібних та 23 бронзові. Наразі Україна на 6-му місці в командному заліку. І наостанок корисна інформація. Відсьогодні у Дніпрі на маршрути вийшов додатковий транспорт. Кількість автобусів збільшили на 10-20% практично на всіх міських маршрутах. Відновили роботу і тролейбуси номер 10 та 12 до бульвару Слави. Однак, за повідомленням Дніпровського електротранспорту, 2 вересня з 11 до 13 години вони курсуватимуть за скороченим маршрутом. Все через будівництво тролейбусної лінії. А на цьому у мене все. Вітаємо вас з Днем знань. Бажаємо повсякчас відкривати для себе щось нове, не зупинятися на досягнутому і сміливо підкорювати нові вершини. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Гарного вам вечора, залишайтесь відкритим та не перемикайте.